Так, вы знаете, значит, у нас следующий докладчик, кафедра внутренних болезней, профессор Верстюк, влияние микробиота кишечника на течение дерматозов. Я хочу сказать, это так вот, наверное, к себе замечание. Если в европейских конгрессах заходишь в зал, в перерыве, там висит «не фотографировать». А у нас как-то нет этого понятия. Наверное, нужно вывешивать. Это такой плакат. Не фотографировать. Это у каждого своя интеллектуальная собственность. Спасибо. Извините, Наталья. Вельмишановні колеги, дозвольте мені перш за все подякувати Олександру Івановичу вельмишановному, вельмишановній Лідії Денисівні, Олегу Анатолійовичу і всім організаторам за можливість мені виступити перед вами з такою доповіддю «Вплив мікробіоти кишки на перебіг дерматозів». Про актуальність цієї теми свідчить те, що питання мікробіоти розглядається на численних конгресах в галузі гастроентерології, гепатології, алергології, імунології, в останні роки і кардіології, і дерматовенерології, от Ванкувер 2015 року, де розглядалося питання мікробіоти і дерматозів. І це зовсім не дивно, адже подивіться, будь ласка, що яка велика кількість мікробіоти знаходиться в нашому організмі, 2,5-3 кілограми, навіть і не віриться. В основному це шлунково-кишковий тракт, 60% мікробіоти, урогеніталії 12, шкіра 28. Тобто різноманітні мікроорганізми, які діляться на облігатні, факультативні. Також доведено вплив мікробіоти на генетичний апарат людини. Подивіться, будь ласка, коли людський організм налічує біля 23 тисяч генів, а мікроорганізми налічують біля 1 тисячі генів, безпосередньо, що вони впливають на реалізацію генетичного апарату людини. Це представлений склад мікробіоти різних біотопів шлунково-кишкового тракту, але найбільше все-таки їх знаходиться в тонкій і товстій кишці. І дуже часто розвивається дисбіоз. Практично 90% – це в 2007 році. А тепер подають цифру 95-97% проти різного ступеня. Дисбіоз – це порушення кількісного і якісного складу мікрофлори товстої кишки. Причини є ендогенні і екзогенні, і серед них в основному виділяють нераціональне застосування антибіотиків, що ми кругом і часто відзначаємо в нашому теперішньому професійному житті. Порушення вигодовування, гострі хронічні шлунково-кишкові захворювання, інфекційної і неінфекційної етіології, лікування імунодепресантами, цитостатиками, променева терапія, несановані вогнища хронічної інфекції і екологічна ситуація теперішня в нашому житті. І внаслідок впливу цих різноманітних чинників дисбіоз через порушення імунної системи призводить до розвитку цілого ряду захворювань. На цій прозорці показано вплив дисбіозу кишки на різні органи. Проте на цьому слайді в 2011 році ще не показувалися дерматози. Проте життя йде вперед і вже за останні роки показують досить часто вплив дисбіозу кишки на розвиток цілого ряду хронічних дерматозів. Які ж основні функції мікробіоти? Це є колонізаційна резистентність, постійність і стабільність нормофлори в біотопах, гальмування розвитку і росту патогенних мікроорганізмів, попередження проникнення гнилосних бактерій. І, зокрема, біфітобактерії знижують токсичне утворення, ріст і розмноження клостридій. Також виражена дезінтоксикаційна функція мікробіоти – це інактивація ентерокінази лужної фосфатази. Внаслідок цього попередження синтезу токсичних амінів, аміаку, фенолів. Ферментативна функція, що сприяє гідролізу продуктів метаболізмів білків, ліпідів і вуглеводів. Коли порушується цей метаболізм, також може призводити до розвитку захворювань шкіри.
доведено в останні роки антигіпертензійний і антихолестеринемічний ефект. А це має значення також і до дерматології, адже доведено, що дислепідемія визначається в останні роки активно при псоріазі, при інших захворюваннях. І ми бачимо, що проведені дослідження, що мікробіоти якраз впливає на рівень ліпідів крові. Виражена антиоксидантна дія. І знову ж, ми бачимо, що в багатьох наукових дослідженнях показана роль пересидації ліпідів, зниження антиоксидантної активності в розвитку дерматозів. І якраз, знову ж, мікробіота впливає на ці процеси. Синтезуюча функція. Значить, мікробіота бере участь в синтезі амінокислот цілого ряду, синтезу вітамінів. Якраз ці вітаміни, прошу звернути увагу, широко застосовуються в лікуванні дерматозів. І якщо ми будемо впливати, нормалізувати мікробіоту кишки, ми зможемо зменшити число застосування цих вітамінів, мікроелементів в лікуванні. Також зверніть, будь ласка, увагу, мікробіота бере участь в синтезі гормонально активних речовин, в тому числі стероїдів. І знову ж, лікування хронічних дерматозів, коли необхідні стероїди. Нормалізуючи мікрофлору, ми можемо зменшити дозу цих стероїдів і з часом її відмінити, коли ми зменшимо ступінь або ліквідуємо дисбіоз кишки. Імуномодуляція також надзвичайно важлива в лікуванні дерматозів. І тут ми бачимо, що якраз мікробіота впливає на імунну систему. А коли розвивається дисбіоз, іде активація макрофагів, Т-лімфоцитів і порушується співвідношення клітинно-гуморального імунітету. Зокрема, доведена антианемічна функція, антиостеопоротична, антимутагенна і антиканцерогенна активність мікробіоти товстої кишки. Зокрема, останні роки, знову ж, відзначено синдром надмірного бактеріального росту, який відзначається до 97%. І клінічні прояви, я не буду зупинятися на цьому, а зупинимося, що ми знаємо сприяючі і патогенетичні фактори розвитку алергодерматозів. І знову ж, сюди на патогенетичні чинники має вплив дисбіоз кишки. І знову ж тут показана роль дисбіозу в патогенезі алергічних захворювань через активацію імунозапальної відповіді, через активацію запалення і автоімунних процесів в організмі, через гіперпродукцію прозапальних цитокінів, інтерлейкінів 17, 23, 12, розвивається системна імунна відповідь і алергічні реакції. Доведена роль кишечної мікрофлори в патогенезі алергічних захворювань через збільшення титру Escherichia колі, бактероїдів, клостридіїв і, зокрема, через розвиток системної ендотоксемії, іде системний запальний процес. Також відбувається гіперпродукція канцерогенів, токсичну дію їх і обмін ліпідів, про що ми вже говорили. Кишечна мікрофлора та ожиріння. В останні роки активно розглядається роль метаболічного синдрому, в тому числі в розвитку дерматозів. І якраз доведено в останні роки вплив дисбіозу на активацію ожиріння, розвиток метаболічного синдрому, навіть на розвиток цукрового діабету другого типу. І, зокрема, коли розвиваються дерматози на фоні ожиріння, на фоні цукрового діабету другого типу, знову ж ми повинні згадати щодо нормалізації мікрофлори товстої кишки. От дисбіоз кишечника може привести, подивіться, будь ласка, до цілого ряду захворювань внутрішніх органів, а в тому числі вже доведено до екземи, атопічні дерматози, алергічні процеси, імунодефіцити. Ми досить часто виявляємо гельмінтози при хронічних дерматозах. І знову ж, подивіться, будь ласка, що гельмінти можуть впливати на мікробіоту безпосередньо і викликати дисбіоз, а з іншого боку впливають на дисбіоз через вплив на імунну систему і розвиток запального процесу системно. Які ж принципи лікування дисбіозу кишки? Це лікування повинно бути комплексним. Ліквідація надмірного бактеріального росту, відновлення
відновлення нормальної мікрофлори товстої кишки, поліпшення кишечного травлення і смоктування, відновлення моторики кишки і лікування основного захворювання, відновлення реактивності організму. І знову ж, ми повинні пам'ятати, що існують пребіотики і пробіотики. Пребіотики – це якраз оті неперетравлювані інгредієнти їжі, які сприяють росту і впливають, підтримують метаболічну активність однієї чи декілька груп нормальної мікрофлори товстої кишки. Пробіотики – це якраз живі мікроорганізми і речовини мікробного походження, які позитивно впливають на біохімічні, імунні, фізіологічні функції організму. Симбіотики – це пробіотики, які містять декілька груп мікроорганізмів. А синбіотики – це препарати, які разом з мікрофлорою містять якраз пребіотики. Пребіотики, які покращують функцію цих організмів. Вимоги до пробіотиків. Це повинен бути феногенотипічно класифікованим, мати доведені пробіотичні властивості, не повинен бути патогенним, повинен залишатися живим завдяки кислоту і жовчостійкості, здатним позитивно впливати на здоров'я людини і не повинен мати якісь негативні дії на організм. І знову ж, якщо ми згадаємо системну дію на організм людини, дисбіоз може викликати системне запалення, а застосування от якраз пробіотиків зменшує цю системну дію і позитивно впливає на організм. Знову ж, тут якщо згадати класифікацію уже безпосередньо пробіотиків, то вони можуть бути симбіотики, синбіотики, про що вже сьогодні говорилося, і пробіотичні комплекси. І склад основних пробіотичних препаратів поділяють в залежності, які вони містять мікроорганізми. Це монокомпонентні, також полікомпонентні і багатокомпонентні. І серед симбіотики, які містять декілька видів мікроорганізмів, дозвольте виділити лінекс. Лінекс – це відноситься до пробіотиків, а лінекс форте – це вже синбіотик завдяки комплексу Бенео. Комплексу Бенео, який містить пребіотик, зокрема інулін, глюкозу, фруктозу, сахарозу і має більшу стійкість до кислото, жовчо виділення. Зокрема, це якраз інноваційний захист, поживна система, яка забезпечує високий рівень стійкості життєдіяльності корисних бактерій. І ми бачимо, що лактобактерії, вони діють переважно в просвісті тонкої кишки і мають антимікробну імуномодулюючу дію, а біфідобактерії переважно діють в просвісті товстої кишки, мають також антимікробну дію, пригнічують ріст патогенних мікроорганізмів, конкурують за патогенність з іншими бактеріями і цим самим створюють захист при порушенні мікробіоти. Надзвичайно важливо стійкість доведена лінексу до значного числа антибіотиків. Деколи ми повинні застосовувати тривало антибіотики в лікуванні дерматозів, грибкових захворювань. І якраз в даному випадку ми можемо застосовувати лінекс форте, який перевірений часом, доведена його ефективність і стійкість до цілого ряду антибіотиків. Є значна доказова база лінексу форте при різних захворюваннях, в різних ситуаціях. І в даному випадку ми говорили, що він виступає, лінекс, як синбіотик, але є цілий ряд інших синбіотиків, які разом із бактеріями містять і вітаміни, мікроелементи, що харчові волокна, що підтримують ефективність цих пробіотиків, зокрема дерма, про, яка містить лактобактерії і містить живильний субстрат для цих мікроорганізмів. Завдяки цьому відновлює бар'єрну функцію кишечника, сприяє нормалізації загального імунітету організму, нормалізує і імунітет шкіри також. Також є пробіотичні комплекси, які разом із мікроорганізмами містять активоване вугілля, сорбенти, що збільшує ефективність цих препаратів.
причини неефективності застосування пробіотиків, про які ми також повинні пам'ятати. Це більшість препаратів мають вузький спектр дисбіотичної активності. Значна частина вводимих зовні бактерій гинуть в агресивному кислому середовищі шлунка і 12-ї палої кишки. І вводимі екзогенні мікроби стійко не приживаються, виживає їх від 1 до 30%. І в цьому випадку ми повинні згадати якраз про застосування таких симбіотиків, де є пробіотик і пребіотик, щоб зберегти якраз живими ці мікроорганізми. Я дуже дякую за увагу і запрошую всіх на Прикарпаття. Дякую. Спасибо большое, Наталья.